Діти для дітей. У опорній школі села Білозір'я, це на Черкащині, учні на уроках праці допомагають вихованцям обласного сиротинцю. Старшокласники шиють для малюків ковдри, піжами, білизну та навіть іграшки. Така праця, кажуть викладачі, на користь не лише вихованцям дитячого будинку, але й самим учням школи. Урок праці у дівчат в опорній школі села Білозір'я починається з настанов викладача. Та ледве учениці встигають надіти фартухи та косинки, як у класі закипає робота. Хтось кроїть, хтось заміряє, хтось підшиває. Найбільш вправним учитель доручає працювати на швейній машинці. Десятикласниця Тетяна ретельно обробляє кожен шов. Для дівчини, як і для її однолітків, це не просто навчальне завдання. Кожен з цих виробів потрапить до обласного дитячого будинку. Просто треба подивитися на емоції цих дітей, коли ти їм привозиш у будинок якусь річ. Вони дуже емоційно сприймаються, вони дуже раді. Білозірська школа шиє для обласного дитинця ковдри, покривала, піжами та навіть м'які іграшки. Матеріали для виробів закуповує або сама школа, або привозять з дитбудинку. Під керівництвом викладача ці старшокласниці майстерно оздоблюють вже готові піжами мережево. Але мережево, знову ж таки, ми візьмемо не просто мережево, а воно повинно бути із натуральних матеріалів для того, щоб якщо дітки будуть спати, щоб воно їм ніде не заважало. А це той самий дитячий будинок, для якого і шиють учні Білозірської школи. Його вихованців без згоди батьків чи опікунів знімати тут заборонено, попереджає старший вихователь закладу. Запевняє, усі без винятку вироби школярів малюкам знадобляться. Це ті, що на майданчик, на ігровий майданчик. Вони простеляють їх на траві. Ось такі дуже гарні і граються на них. Ці нехитрі речі дитинцю вкрай необхідні. Вік тутешніх вихованців від 2 місяців до 7 років. Тож малеча швидко все зношує. Я б сказала, що і ті, і інші отримують від цього кожне щось своє. Наші діти отримують увагу, в першу чергу, крім матеріальної допомоги, да? Увагу, дотики, обійми, ну, те, чого хоче кожна дитина. Діти школи отримують знання про те, що ну, є ще такі діти, є ще такі заклади, і що хтось, хто буквально поряд знаходиться, він також потребує допомоги. Співпраця Білозірської школи та обласного дитячого будинку триває вже майже 10 років. Та головне в ній, кажуть вихователі, те, що учні особисто привозять свої вироби маленьким вихованцям і бачать, для кого працюють. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер».